Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Альона Матвієва. У Запоріжжі продовжили реконструкцію парку ювілейного. Він знаходиться у Хортицькому районі. Торік там реконструювали пішохідні доріжки. Зараз узялись за встановлення лавочок та смітників. Найближчим часом зроблять освітлення. У подальших планах – створення концертного майданчику, роледрому та незвичного сонячного годинника. Щоденні вечірні прогулянки цих двох дівчаток проходять саме у парку ювілейному. Ми часто ходимо гуляти. І на самокаті, катаємося тут. Незважаючи на те, що додому звідси не досить близько, щовечора усією сім'єю поспішають саме сюди. Адже це чи не єдине місце у районі, де можна безпечно та з комфортом покататись на велосипеді чи самокаті. Раніше було стояння погане, приходили рідко. Тут пильна була основа така. А часто діти на велосипедах люблять тут кататися, тому що пряма дорога. Единственное, что не так давно лавочки поставили, так приходилось очень долго стоять, ждать, пока они накатаются, уставали. Реконструкцию ювілейного парку почали ще торік, облаштувавши по всій території пішохідні доріжки. Зараз узялись за встановлення лавочок та смітників. На даний момент встановлено близько 20 лавочок, закуплені урни. До кінця тижня змонтуємо урни, доставимо лавочки і в серпні місяці плануємо закінчити всі роботи, передбачені на цей рік. Після цього робочі почнуть встановлювати освітлення у парку. Це допоможе вирішити проблему з вандалами та зробить парк більш безпечним у вечірній час. Освітлення зараз знаходиться в плані заключення договору з обленерго. Це все-таки роботи повищеної опасності. Зараз будуть вирвані спеціальні ями під установку, забетоніровані. І десь буквально з середини июля ми починаємо вже установку стовбів. 90 ліхтарів та 76 лавочок будуть встановлені у парку вже до кінця цього літа. У подальших планах – будівництво концертного майданчику, роледрому та незвичного сонячного годинника. Надіюсь, що в цьому році ми це все освоїмо ще в літній період, і потім перейдемо вже до третій-четвертій частини реалізації цього парку. Весь парк, стоїмость його оцінюється в 21 мільйон. В цьому парку буде і такі ноу-хау, як сонячні часи, про які ми вже розмовляли, і площадки для катання на роликах і скейтбордах. Сьогоднішнє оновлення парку вже оцінили як мами з дітлахами, так і люди старшого покоління, які проводять тут чи не весь свій вільний час. Кожен день. Нам негде більше. А нам більше негде гуляти. Да. Ми тільки гуляємо ось тут, в парку. І, як говориться, нам, звісно, приємно. Нам дуже приємно, що ви це робите. Оксана Заводовська, Катерина Данчина, Віталій Подолян, ТВ5. Прийшло літо, пора у відпустку. Тож ми порахували, скільки обійдеться дістатися до популярного курорту регіону Бердянська. Автобусне сполучення пов'язує курортне місто практично з усіма районними центрами Запорізької області. Найбільш інтенсивний рух на маршруті Запоріжжя-Бердянськ. Вартість проїзду автобусом з обласного центру обійдеться в 150-165 гривень і 3 години в дорозі. Вартість квитка, наприклад, зі столиці країни коштує 600 гривень. Залізницею з Києва до Бердянська дістатися набагато дешевше – від 230 до 380 гривень, залежно від класу вагону. Квиток на приміський поїзд із Запоріжжя до курорту коштуватиме 78 гривень, для пенсіонерів – безкоштовно. У літній період з'явилися нові залізничні маршрути – Дніпро, Кривий Ріг, Харків та причіпні вагони до столиці Білорусі – Мінську. Незважаючи на цінові переваги, поїзди, які йдуть в Бердянськ, мають один, але істотний недолік – низький рівень комфортності. К сожалению, був один великий недостаток – це удобство вагона. Это остается желать лучшего нашему Укрзалізниці. Что плохого? Что? Состояние вагона жуткое. Санузел жуткий, грязный, неубранный. Да. Свободу політв'язням. Запорізькі активісти провели мирну акцію на підтримку Олега Сенцова та інших людей, які утримуються у неволі країною-агресором. На підтримку політв'язнів провели флешмоб, а також підготували концертну програму на сцені Палацу культури «Титан». Подробиці далі в сюжеті.
Свободу політв'язням та фрі Сенцови. З такими гаслами вже не вперше виступають як в Україні, так і за кордоном. Ідея провести акцію в Запоріжжі належить театральному товариству. Місцеві активісти зібралися біля Палацу культури «Титан». У кожного в руках імена десятків українських політв'язнів, яких утримують в Росії та Криму. Серед них і режисер Олег Сенцов, який продовжує голодування в колонії. Підтримати його прийшла і журналіст Олена Гранишевська. З Олегом вони познайомилися на кінофестивалі «Бригантина» ще до буремних подій. Он тогда привез свой фильм «Гаммер», который только-только выпустил. И он такой очень скромный, очень необщественный человек. Он живет только творчеством и детьми своими. Мы там с ним подружились в Фейсбуке, мы общались, переписывались. И тут я узнаю, что произошло с ним. И как бы в моей голове до сих пор не укладывается, я знаю, что этого не было, что ему приписали. Но сейчас уже это все известно, да? Потому что такой светлый и такой, ну, творческий человек, ну, это просто, ну, ты на голову не натянешь, понимаете? То, что ему приписывают какие-то терроризмы и так далее, и тому подобное. Після флешмобу активісти прямують всередину, де організатори підготували концертну програму на підтримку українських політв'язнів. Тема головна – свободу Олегу Сенцову, свободу українським політв'язням. І до цього всі наші слова, всі наші пісні, всі наші заклики. Кожен номер концерту – це своєрідний гімн волі та свободи. Народний артист України Юрій Бакум зачитав безсмертні такі актуальні рядки з поеми Шевченка «Кавказ». Серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Аби нагадати історію політв'язнів, на великому екрані показали фільм про це, а також уривки з картини «Етапом через півземлі». Да, ми сьогодні вибрали такий метод – мирний, гуманний. Но мне кажется, что та энергия, которая собирается вокруг России, вот этот протест, он даст то, что мы ждем. Мы ждем освобождения. Освобождения наших соотечественников. Ради этого мы собрались сегодня. И ради этого артисты подготовили концертную программу. У нас акция будет длиться в течение двух с половиной часов. Символічним стало виконання пісні Джамали 1944. Вона свого часу стала для України переможною. Марія Маркелян, Олег Мовченюк, ТВ5. Волонтер з Алжиру гостює у пологах. 20-річний Зінадін приїхав у шкільний літній табір, аби не лише розважити дітей, а практикувати їх англійську. Щодня він веде заняття у місцевому колегіумі, а також подорожує і вивчає місцевий колорит. Детальніше Катерина Шапка. Пологівський колегіум номер 1 вже другий рік поспіль бере участь у масштабному міжнародному проєкті «Go Camp». За його умовами, у літній мовний табір приїздить іноземний волонтер. Саме носій англійською допомагає дітям швидше і краще опанувати мову, впевнені викладачі. Ми справді намагаємось працювати під тим гаслом, про яке говорив Зінедін. Якщо ти хочеш змінити світ, надихай дітей. Ми намагаємось їх мотивувати. Головне завдання, щоб діти змогли подолати мовний бар'єр. Тобто, коли вони спілкуються саме в нестандартних ситуаціях, вони не думають ані про помилки, ані про які оцінки. Для них це весело, цікаво. І ми бачимо ті результати, які вже є на сьогоднішній день. Минулоріч у школу приїздив серйозний і консервативний данець. А цьогоріч у пологи завітав 20-річний веселий хлопець із Алжиру. Зінедін каже, англійську знає досконало. Вдома навчається на програміста, а стати волонтером вирішив, бо любить подорожувати, пізнавати нове та навчати. Дуже подобається гасло, яке є у Go Camp. Якщо ти хочеш змінити світ, надихай дітей. Я хочу працювати саме у цьому напрямку, допомагати учням усього світу. Вважаю, що це дуже гарно, корисно, а також я дуже люблю подорожувати, відкривати для себе нові країни і культури. За декілька днів літнього мовного табору школярі та вчителі не лише встигли попрацювати на уроках під керівництвом Зіно. Гостю з Алжиру продемонстрували місцевий колорит, познайомили з містом і навіть повезли на острів Хортиця у Запоріжжі. Заняття, під час яких іноземний викладач допомагає школярам покращити свою англійську, проходять динамічно, весело та сучасно.
Мені дуже сподобалося, що він досить енергійний хлопець, він позитивний, він нас надихає. І ми, коли йдемо занять, то ми заряджені такою енергією. І просто хочеться вчити англійську мову і далі вдосконалювати себе ще більше. Школярі запевняють, Зіно для них став справжнім другом. Йому подобаються комп'ютерні технології, він дуже любить програмування і дуже він любить слухати музику, він любить слухати рок, і я теж, і наші музикальні вподобання у нас однакові. Під час перебування у пологах Зінедін проживає у директора колегіуму. Той каже, Зіно не лише на уроках, а й у житті дуже позитивний. В цьому році волонтер проживає в мене саме на квартирі. Ну, тут, можливо, я дещо схитрував, тому що сам хочу з англійською мовою подружитися покраще. Єдине, що я можу сказати про Зіно, this is good boy. And ми дуже добре друг друга розуміємо. Він підтягує свою українську, а я свою англійську. Зіно пробуде у пологах до 20 червня. У школі зізнаються, є бажання звозити волонтера на Азовське море, аби він ще ближче познайомився з нашим краєм. Іноземець і без того вже дійсно встиг поповнити свій лексикон новими словами. Привіт, як справи? Добре. Як тебе звати? Аби не забув поїздку, у школі Зінедіну вже підготували подарунок – вишиванку з національним гербом. Опа. О. Тетяна Кучеренко, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Картини з філософським сенсом. У галереї Art L відкрилась виставка світообразів. На картинах люди різних періодів, космос і сенс буття. Як все це поєднується на полотні, бачив Антон Рудак. Зал галереї переповнений картинами на тематику філософського буття людини. Авторка цих робіт Анна Салікова поділяє свої картини на декілька типів, які передають етапи розвитку людини. Я зробила перший цикл. Він, в принципі, підчиняється науці. Є таке направлення в психології, яке називається спіральна динаміка. Тут у нас представлено как бы, начало, да? Тобто вот, самые основные круги, які проходять по спіралі розвитку чоловіка, як індивідума, в принципі, одного взятого в соціумі, так і цілої групи людей і навіть цілого населення нашої планети. У картинах внутрішній світ людей, їх цінності, погляди та ідеали. Захоплюючись філософією, одного разу художниця поїхала до Трипілля. Там Анна зацікавилась старовинними речами. Мені настільки подобалось, я увлеклась і думаю, ну приїхала додому, вся впечатлена. Значить, зараз, думаю, я побуду вот этим вот деятелем искусств. 7500 лет мне, 7500 лет, государство Арата, я деятель искусств, что бы я написала? Ну вот вообще не мешая себе. Я беру в руки кисти и начинаю вот это вот все делать. То есть вообще, то есть не включая никакие знания, навыки, ничего. Вообще просто чистый, абсолютно вот чистый лист. И написала, написала, в итоге отошла, удивилась. Ну, боже мой, что это? Таким чином художниця намалювала свої перші орнаменти. Анна хотіла їх розшифрувати, перечитала чимало літератури. Казалось, все довольно-таки просто. Означает это, ну, самый простой закон, что весь мир, он дуален, это дуальная система. Далі з'явилась ось ця картина. Неї художниця хотіла передати саме ту єдину основу, на якій будується весь світ. Називається род, тому що так називали древні слов'яни. Да? Тобто, вот тот єдиний організм, який существує, да? Тобто, частю якого ми являємося. І відразила, допустим, те, що було в першому циклі, ну, там, да, сімечка мадуванчика просто в пространстві. Здесь я розширила це поняття, вже показала все це зерно. На виставці представлені роботи художниці і у стилі лофт, написані на дереві. Анна каже, сюди вклала чи не найбільше праці. Сегодняшняя выставка, мне кажется, весьма интересной вот с точки зрения разных техник, то, что она пытается на разных основах рисовать. Вот. И я вижу, что растет ее просто профессиональное мастерство. Выставка триватиме до 6 липня у галереї Art L. Антон Рудак, Ігор Бахіркін, ТВ5. Дивіться нову серію українського телесеріалу «Безсмертник» через кілька хвилин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. А ми з вами побачимося о 17:00.